Триразові чемпіонки області зі спортивного туризму Вікторія Остафійчук і Вероніка Ляшкова з хмельницької команди «Штурм» показують майстер-клас з подолання смуги перешкод. Ми проходили етап крутопохила вверх і спуск дюльфер. Ми працювали в зв'язці. Поки Ніка проходила крутопохил вверх і дюльфер, я організовувала її страховку. Потім навпаки, я піднімалася вертикальний підйом і крутопохилу вниз, а Ніка організовувала мені страховку. Крутопохила переправа використовується, щоб подолати такі етапи. От, наприклад, якщо ви в Яру, то ви можете з легкістю це подолати. А спуск по вертикальних перилах, якщо вам потрібно спуститися зі скали, наприклад. Одна з учасниць туристичного квесту – 9-річна Анастасія Каплун з навчально-виховного комплексу номер 7. Я спробувала складати намети, йти по смузі перешкод, маятник на маятнику. А саме більше мені сподобалось на маятнику. Для учасників туристичного квесту підготували найпростіші завдання, розповів один з його організаторів Андрій Флік. Вони мають перейти переправу по паралельних мотузках через яр, також мають перескочити через яр переправу, яка називається маятник, також прийняти участь в краєзнавчій вікторині і вікторині слідопит з визначенням слідів різних тварин. Також на час вони мають розібрати і скласти намет. На тих, хто спробував себе в спортивному туризмі, чекали завдання на логіку і майстер-класи з малювання кавою та розпису гіпсових фігурок. Вони під силу будь-якому віку дітей та дорослим. Це цікаво і дітям дуже подобається. Фігурки розмальовувати, вони проявляють свою фантазію. І ця фарба дуже швидко сохне на гіпсові. А ароматна кава, бо це незвичайний вид малювання, він тільки стає популярним в нашому місті та взагалі в країні. І це не тільки малювання, а й ароматерапія. За словами Андрія Фліка, на туристичному квесті в Хмельницькому вперше об'єднали спорт і творчі майстер-класи. Змагання ж зі спортивного туризму організовують щорічно. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.